включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки, включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки. Реп говно. Інтернет-зірки – це щури, що сидять по норах. Пацани щось поплутали і називають свої ями андеграунд. Вам імпонують імітатори, інкубаторські майстри цирку. Без стилю, без трюків, без своєї точки зору. Я заїбався чути постійно трюїзм та бачити лише мімікрію. Ці імбіцили слабким імунітетом розповсюджують тільки бацили. Ну звісно ж, блядь, балаболити не болото переплити, пером махати не лопатою. Чувак став репером, але спочатку треба було стати людиною. Реп став попсою, мейнстрімовою шлюхою, якусь трахають глибоко в попу, якусь трахають глибоко в глотку. Включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки, включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки.